Олександрійському центрі зайнятості відбувся тренінг для переселенців. Кіровоградські тренери громадської організації «Територія успіху» навчали людей, які переселилися з Донецької та Луганської областей до Олександрії, як на новому місці організувати свою власну справу чи оволодіти новою спеціальністю. На цьому тренінгу «Території успіху» переселенці отримали можливість вибороти грант на обладнання або курси, які можуть сприяти їхній самозайнятості. Гранти надає міжнародна організація «Донор міграції». Сума гранту на обладнання складає $800, а на курси – $500. Щоб отримати ці кошти, переселенці, які відвідали тренінг у центрі зайнятості, мають написати свій бізнес-план і захистити його. Ліміту щодо грантів немає, однак кошти отримують не всі бізнес-ідеї, а саме ті, які реально можна втілити в життя. Програма вона орієнтована тільки на такі життєдайні проекти, да? Тобто ті, які дійсно можуть вважатись бізнесом або там професія, яка дійсно зараз в попиті на ринку праці, тоді дійсно людина отримує на це грант. Ну, тобто не будуть давати всім абсолютно, просто аби дати. Бо це дійсно ціль така, щоб переселенці, які не мають можливості зараз працевлаштуватись, бо ну, ми знаємо, да, що регіон Донецький, Луганський – це більш такі промислові регіони, там зовсім інші потреби на ринку праці. А зараз це можливість їм переорієнтуватись і вже зараз отримувати якийсь дохід. Тренінг у центрі зайнятості тривав 2 дні. Його відвідали 28 переселенців, які проживають зараз у нашому місті. Вони розповіли, чим займалися раніше і яку б справу планували започаткувати в Олександрії. А тренери намагалися за цей короткий час навчити учасників тренінгу, з чого потрібно починати підприємницьку діяльність. Моя задача за ці 2 дні – по-перше, дати їм взагалі таке загальне поняття підприємництво, надати їм саму головну інформацію, це про те, як зареєструватись підприємцем, як обрати систему оподаткування, які є там нюанси саме в цих системах оподаткування, які є нюанси в залежності від того, де вони бачать свою бізнес-ідею в тому чи іному виду діяльності. Ну і такі базові поняття, там фінансова грамотність, там маркетинг, ну, але це ну, так дуже стисло, але у них буде достатньо інформації для того, щоб написати бізнес-план у тому вигляді, щоб отримати грант. Захист бізнес-планів учасників тренінгу в Олександрії відбудеться 26 серпня. Тоді вони зможуть поборотися за грант на обладнання чи на курси зі спеціальності. Таких тренінгів від «Території успіху» на Кіровоградщині відбулося всього 2 – у Кіровограді та в Олександрії. Тому переселенці, які проживають в Олександрії, мають чудовий шанс одержати реальні кошти і втілити в життя свою бізнес-ідею.